Віктор Луб'янський до Тернополя переїхав з Херсонщини. Виїздив ще під час окупації. Чоловік каже, що одразу пішов волонтерити. Я тут плету з вересня, бо я цей час був в окупації. Коли приїхав сюди, спочатку вересня, тут вже приступив до роботи. Хлопці замовляють, кажуть приблизно, які кольори потрібні. Ми плетемо відповідних кольорів. Тож з того, що маємо, ми вибираємо, скажімо, робимо, ну, як можна найкраще, щоб вийшло. Зараз у волонтерському центрі брак тканини для маскувальних сіток, а тому тернополян просять приносити матерію, хто яку має і може. Такі кольори самі такі гарні, які ходиві. Є ось у нас фліс. Колір, ну, зелений такий більш, не знаю, липкий. Є такі рябі кольори, теж гарно підходять, вони гарно маскують. У волонтерському центрі кажуть, що зараз дуже важко також дістати основи для плетіння маскувальних сіток. Хотів би подякувати Марині з міста Києва, яка нам дуже допомогла, надала нам на 30 тисяч основ для плетіння сіток, які дуже якісні. Бо зараз дуже великі проблеми як з основами, бо фабрики не всі встигають їх плести, дуже багато замовлень. Більшість сіток відправляють у найгарячіші точки на фронті. В кожну сітку запаковують також і дитячі малюнки з побажаннями. У нас і на Південь уходили, у нас і на Бахмут уходили дуже багато. У нас виходили і на Соледар, у нас замовляли і Запоріжжя, замовляли Луганськ. Ну, скажімо, там, де гарячі точки, як правило, туди ми і відсилаємо. Волонтерський штаб розташували на Злуки в колишньому кінотеатрі Довженка. Сюди просять приносити тканини, а також приходити допомагати плести. Люди плетуть вже сітки з самого початку повномасштабного вторгнення і відповідно є потреба в тканині для плетіння маскувальних сіток. Також можуть приходити люди допомагати своєю чисто роботою. Працюють волонтери у центрі з 8 ранку до 21 години, тож долучайтесь.